Доброго дня, шановні люди. Ми знаходимося в епіцентрі подій. Епіцентру в нас, на жаль, немає, але є подія. Головна подія тижня. Дівчина, яку вигнали з дому батьки, зараз впевнено прямує до своєї мети. Яка в неї мета? Зараз детальніше я вам розповім. Далі буде. Вона сиділа і думала дуже довго, як можна змінити своє життя. На останні кошти вона придбала будинок майже в центрі міста. Яка в неї мрія? Вона зараз вам розповість сама. Зараз ми знаходимося біля дому нашої головної героїні. І саме на власні очі можемо побачити, як же все-таки змінилося її життя. Ну що, ви готові? Поїхали! Доброго дня, шановна Альона. Доброго дня, ви з епіцентру з Вігіблогерів, так? Ні, ми не з епіцентру. Ви що, забулися, що ви очікували на службу новин ОТГ? Зараз ми задамо їй декілька питань. Як я живу? Тут мій будинок. Після того, як батьки вигнали мене з дому за те, що я не хочу виходити заміж, я мусила зібрати всі свої кошти, які я маю, і придбати оцей котедж. Тепер я тут мешкаю і заробляю собі на життя, як можу. Але в мене є мрія. Я мрію стати популярним блогером. І тому я йду на лігу блогерів від епіцентру для того, щоб здійснити свою мрію. Так. Але ж ви розумієте, для того, щоб попасти на лігу блогерів, потрібно, щоб був власний блог. Скажіть, будь ласка, нам, у вас є власний блог? Так, у мене є власний блог і активна аудиторія на 16 тисяч підписників. То, звичайно, добре. А розкажіть, будь ласка, нам детальніше, про що ваш блог? Мій блог про мене і про моє життя. І якщо ти бажаєш познайомитися зі мною справжньою, переходь на мій інстаграм-аккаунт, підписуйся та підтримай мене у цій нелегкій битві.